Ви знаєте, що в зв'язку з тим, з тою реформою 2004 року, яка була ніби покликана на те, щоб встановити якусь справедливість, вона встановила несправедливість. Несправедливість в розрахунках пенсії. Була встановлена норма, що треба подавати до того, колись 5 років тут була норма встановлена подавати за один рік. Ну, той показник, з якого заробітку. Показник заробітку був за третій рік став відзначатися. Причому там ще можна було подати за ті, що то на ті пенсії, які призначалися після 2000 року. Ну, до того було ще можна дати, і воно ще діється норма до 1 січня 2016 року, що за, так, за попередні роки до 2000 можна ще подавати. А на сьогоднішній час вже така встановилась норма, що тепер ми можемо подавати за 3 попередні роки. Ну, оскільки це було заморожено 2008 рік, то ви знаєте, що там ну, щорік і то подається, і розрив між середньою зараз показником і тим, яким ми подаємо на попередні показники, там величезний розрив. До чого це приводить? Приводить до того, що пенсії, тепер які нараховуються, на 2,5 рази менші, ніж ті, які були подані до 8-го року. Там була норма, ну, виходило з 1200, що до 12-го, а тепер вже значно більше. І в зв'язку з тим, що тепер середній показник 3000 заробіток. І розрив залежить від того, коли людина подає на пенсію. То є велика несправедливість, бо чим ні, бо то людина з однаковим заробітком, людина з однаковим стажем, вона дістає чим подасть після певно, от подала в минулому році, то після вже, точніше, бо то показники, що за попередній рік, за 14-й, то подавала одні, в цьому році, як вона вже подасть, будуть нові інші показники, то розрив це буде більше і більше. І до чого це приводить? Що людина, яка довше працює, має, значить, стаж, відповідно, вона отримує менше. Тому і так вже ті, які подавали, маючи той самий стаж, той самий заробіток, розрив все більше і більше. Наш законопроект направлений на це, щоб єдиний показник застосовувати. Для того, щоб ми могли цю несправедливість подолати. Мало того, ви розумієте, я знаю, що тут буде певне заперечення, бо у нас тепер середній показник заробітку статистичний 3000 по державі, а попередні виходили з іншого показника. І тут буде певне, знаєте, якесь, можливо, суперечність. Але по-перше, що виходить, перерахунки робити тільки тим, які подали не менше, ніж за 60 заробітку попередні за 60 місяців. Це одне. І друге, розумієте, якось треба буде, то вже уряд повинен єдине заморозити, або заморозити одну, ту 1200, або заморозити ту 3000, з чого починати той перерахунок. І так поступово, ну, будемо підтягувати, бо інакше цей розрив буде все більше, наступний рік буде 2000. Вже буде 3000, ну, 3 рази розрів, а там і 4, і до, ну, невідомо до скільки. І це буде приводити, знаєте, до все гіршої і більшої соціальної напруги, і багато до чого інше. Отже, в чому, власне, заключається суть нашого закону. Встановлення єдиного показника середньої заробітної плати дасть можливість якраз подолати цю проблему. Але в той же час, те, що запропоновано, з одної сторони, визначення механізму, визначення середньої заробітної плати Кабінетом міністрів,
воно допускається, але не зазначено основних базових принципів такого визначення, до чого ми прив'язуємося. Чи до можливостей бюджету пенсійного фонду, до надходжень, які є, дає нам єдиний внесок, чи до будь-якого іншого показника. Тобто практично не закладені базові засади визначення його. Крім того, сумнівним є також питання змін до 43 статті, тому що сама ця норма, вона була застосована один раз при переході на новий закон у 2004 році. Враховуючи, що є деякі неузгодженості з іншими статтями, в які також не вносяться зміни. Враховуючи те, що все-таки те, що треба ще змінити в цьому законі, для того, щоб він був дієвим і працездатним, це не виписано і його неможливо буде зробити у другому читанні, тому що буде нам заважати 116 стаття регламенту, то ми пропонуємо все-таки повернути на доопрацювання для того, щоб узгодити ті всі основні положення. Те, що ми дамо право за бажанням майбутнього пенсіонера, як він вирішить приймати цю систему, коли єдиний розрахунок йде, або не приймати, то кожна людина вибере, яким шляхом йому рухатися. А те, що розрив буде збільшуватись, то він вже не буде збільшуватись, тому що вже заморозили пенсії. Ми ж також базу прийняли. Добре, тоді тим паче, що дуже легко буде, людина буде вирішувати сама, приймати їй цю систему, або якщо їй більш буде корисна по-старому, то вона буде застосовувати старий режим. А те, що немає формули обчислення, так у нас є на сайті Мінсоцполітики прожитковий мінімум, який обчислюється щомісяця. Так можна брати цю цифру, зараз це 2500 гривень. Це дуже більш-менш сьогодні співставна цифра з цим положенням в економіці, яке є.